190-й одномандатний виборчий округ. До нього входять міста Славута і Шепетівка, а також Полонський, Славутський, Шепетівський райони. В основному вони аграрно-промислові, це північ області. Промисловість в основному представлена харчовою, добувною, переробною і обробною. Орієнтовна кількість виборців – 145 тисяч. На позачергових виборах до Верховної Ради у 2019-му тут переміг Олексій Жмеренецький від партії «Слуга народу». Усіх вітаємо. На UA Поділля стартує новий сезон проекту «Виборчий округ». Будемо спілкуватись із народними депутатами, з'ясуємо, наскільки вони усвідомлюють свою роль у Верховній Раді і наскільки їхня робота відповідає вашим очікуванням. Почнемо із 190-го округу, бо першим дав згоду на участь в нашому проєкті Олексій Жмеренецький. Олексій Жмеренецький – народний депутат України 9-го скликання. Народився в Ухті, Росія, у 1986-му. Закінчив Хмельницький національний університет та Національну академію державного управління при президентові України. Громадський діяч і публіцист, експерт з питань інноваційного розвитку суспільства, автор аналітичних і публіцистичних матеріалів. Працював помічником-консультантом народного депутата, аналітиком державного підприємства «Національні інноваційні проекти». З 2016-го і дотепер працює в благодійному фонді «КОЛ». На позачергових парламентських виборах у 190-му виборчому окрузі переміг із 40,5% голосів. Це на 2% більше, ніж у Романа Мацоли, нардепа 8-го скликання. Олексій Жмеренецький – член депутатської фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, співголова міжфракційного об'єднання «Рівні можливості» і голова міжфракційного депутатського об'єднання «Blockchain for Ukraine». Декларує 28 тисяч доларів і євро на банківських рахунках, ще 41 тисяча доларів та 88 тисяч гривень готівкою. Неодружений, безпартійний. Вітаю вас. Доброго дня. Олексію, минулого тижня ви були на саміті у Кенії, а тим часом ваші колеги зробили перший крок до відкриття ринку землі, прийняли бюджет на 2020 рік. От якби ви були у сесійній залі, голосували б, як решта представників «Слуги народу» від Хмельницької області, голосували б за? Я голосував за, і тут потрібно пояснити чому, звичайно, бо зараз є дуже багато спекуляцій з приводу теми ринку землі, зокрема. Справа в тому, що на час, коли відбувалось голосування, в Верховній Раді було зареєстровано більше 10 альтернативних законопроєктів щодо різних моделей ринку землі. Для того, щоб взагалі рушити цей процес, президент пообіцяв, і пам'ятаєте, були відеозвернення, і були зустрічі президента особисті з фракцією, пообіцяв, що до другого читання всі ті правки, побажання, які будуть влаштовувати в якомога більшу кількість сторін, інтересів, будуть враховані. Президент обіцяв референдум, так, на якому запитають думку народу. Обіцяв, але референдуму не стало? Ні, не зовсім так. Президент обіцяв, що в тій моделі ринку землі, яка буде в кінцевому рахунку ухваленою, продаж землі іноземцям буде визначатись на референдумі. Тобто це не одноразовий референдум. Це коли законопроект буде передбачати, що будь-яка ділянка землі для того, щоб бути продана іноземцям, має голосуватись на референдумі. Тобто це постійно діючий механізм, який пропонує президент. Це не те, що ти одноразово ми проголосуємо або за те, щоб продавати землю іноземцям, або за те, що не продавати. Розумієте? Тобто це в подальшому, коли вже ринок землі буде відкритий, будуть відбуватись референдуми щодо продажу землі. Цікаво. А стосовно бюджету, так само голосували би за вас, все влаштовує в ньому? Ну, дивіться, тут потрібно розуміти, що бюджет наступного року – це певна екстраполяція продовження моделі бюджетної, яка була до цього. Тому що всі ті реформи, які зараз ми проголосували, які зараз реалізуються, вони потребують певного часу, щонайменше року, для того, щоб почати давати ефекти. Бюджет прийнято, і в результаті коштів у бюджетах розвитку громад, які в вашому окрузі, оцих коштів додасться чи навпаки зменшиться? То громади отримують гроші, як і отримали до цього, просто вони ці гроші буде більше. Тому що зараз за короткий проміжок часу ми акумулюємо маленькі ресурси на ті інфраструктурні об'єкти, які дадуть найбільше
ефект економічний, і далі вже в наступному році цей економічний ефект буде розподілений для фінансування якраз місцевих громад. Звернула увагу, що наприкінці жовтня ви були у Страсбурзі на конференції «Україна-Європа. Діалог щодо правосуддя». 6 листопада у Женеві на конференції ООН говорили про рівність чоловіків і жінок. Днями, як я вже згадувала, повернулись із Кенії, де були делегатом саміту. От така активність закордонна, вона не заважає вашій основній роботі законотворчій? Абсолютно. Причому я в той час, як був в Кенії, зареєстрував законопроєкт, і тому що я завчасно підготував цей текст, все підписав всі папери, а далі вже мої колеги допідписували його. Тобто, плюс вся наша робота, вона йде в онлайні. Ми ж партія нового типу, ну і парламент, в принципі, в цілому більш інноваційний. Тому все, що стосується комунікації, в нас є система чатів, онлайн-документів, тому і взаємодія в парламентських групах, фракціях, фракції, і щодо розробки законопроєктів, вона вся відбувається в онлайні. Тому, якщо хтось думає, що коли депутат їде в якусь екзотичну країну, він там відпочиває, лежить на пляжі, то я вас запевняю, що депутат сидить за ноутбуком там, чи за смартфоном і дивиться в екран так само, як він би дивився, перебуваючи в Україні. Але не може голосувати, так? Але ж да, голосувати ви пропустили, до речі, там, по-моєму, 7 днів, і це більше сотні голосувань, але голосів колег по фракції вистачає для того, щоб приймати рішення. Ну і в нас, до речі, для того, щоб поїхати в таке відрядження, то потрібно пройти дуже складну процедуру. Вам допомагає ваше володіння англійською? Я маю на увазі процедуру не відбору в якості делегата, а процедуру того, щоб тобі відпустила фракція. Ага. Тому що якраз важливі голосування потребують присутності всіх депутатів в Верховній Раді. Англійський, звичайно. Плюс, чому важлива була поїздка, наприклад, той же Страсбург? Тому що там було обговорення з європарламентарями судової реформи і нашої антикорупційної політики. А я член комітету з антикорупційної політики, тобто це був мій безпосередній обов'язок. І там ми могли отримати зворотній зв'язок від європарламентарів щодо цих реформ. Тому що в Україні, знову ж таки, багато спекуляцій. От з приводу закону, наприклад, щодо перезавантаження судової системи. Багато хто звинувачує нас в тому, що ми нібито відмовляємось від суверенітету судового, що іноземці будуть приймати участь в відборі суддів. Для європарламентарів це не було ніякою проблемою. І якраз повернувшись з цього відрядження, ми могли змогу аргументувати вже в Україні те, що, слухайте, не треба спекулювати, все окей, європейці спостерігають, довіряють цим реформам. Дякую вам. І які права і обов'язки має депутат, зараз нагадаємо. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Олексію, під час передвиборчої кампанії ви брали участь у наших співбесідах. Нагадаю, як обґрунтували тоді свій похід до Верховної Ради. Я вирішив цього року, що нарешті з'явилася та політична сила, з якою можна йти в Верховну Раду, в якій є команда моїх однодумців, де ми можемо реально здійснювати зміни, а не бути просто номінальними одиницями, які вішаються на фасад політичними партіями, як це відбувалося всі останні роки. Олексій, от у чому ваша неномінальність? Насправді існує партійна демократія, чи фракційна демократія, можна і так назвати. Тобто перед усіма важливими голосуваннями, за спірними питаннями ми збираємося повним складом, 254 людини, плюс-мінус, і реально декілька годин дискутуємо з відкритими мікрофонами, за участі всього Кабінету міністрів, президента щодо важливих питань. Тобто
Кожен депутат має можливість в процесі цієї дискусії переконати усіх інших колег і схилити терези вагів на ту чи іншу сторону щодо будь-якого рішення. Плюс, я як парламентар маю право законодавчої ініціативи, я вже зареєстрував поправки до декількох законопроєктів і власний законопроєкт щодо врегулювання ринку криптоактивів. Я розумію, що це може бути дуже екзотично, але тут от те, що точно зрозуміло, в Україні обсяг криптоактивів, які циркулюють у людей, близько 3,5 мільярдів доларів. Це такий обсяг. Зараз всі ці гроші в тіні. Тобто люди обмінюються ними шляхом передачі, наприклад, щоб закупити цю криптовалюту, приноситься пакетик з доларами, ну там бос, да, чорний пакет, там, наприклад, там 50 тисяч доларів, і людина тобі на смартфон перераховує ці там біткоїни там, чи інші криптовалюти. Все це в тіні, тобто немає податків, це задіюється в незаконній торгівлі і наркотиками, в тому числі, і зброєю, і чим завгодно. Задача цього законопроекту, який я подав, ввести в українське правове поле ці поняття, щоб юристи, суди, правоохоронні органи змогли цими поняттями взагалі оперувати. Договори можна було заключати, компанії створювати. Плюс вводить режим оподаткування, коли податкова зможе вже працювати з цим сектором. І ці 3,5 мільярди доларів, вони почнуть генерувати податки в бюджет. І інвестори міжнародні, які працюють в цій галузі, зможуть заходити в Україну. Відчувається, що ця тема для вас близька. А от для жителя віддаленого села, наприклад, десь у Полонському районі, от криптовалюта, блокчейнізація взагалі якесь значення має от на цьому етапі і цей законопроект? Вона має таким чином, що буде наповнюватись державний бюджет. Якщо ми кажемо про те, що необхідне фінансування на садочки, школи, дороги і так далі, от з цього сектору криптоактивів, які зараз в тіні, будуть надходження, які підуть в Полонський район і покращать життя українця, який не має справи з цими криптоактивами. Бо економіка України – це взаємопов'язана річ. У себе у Фейсбук також ви анонсуєте, що до нового року запустите нову епоху блокчейн-економіки в Україні. Встигнете? Так, тому що в нас є попередня домовленість про визнання цього законопроекту як невідкладного, а це значить, що всі процедури розгляду будуть скорочені, і ми порахували, що встигаємо до нового року його прийняти в другому читанні. От, окрім уже згаданого законопроекту, ви у співавторстві з іншими депутатами подали загалом 4 законопроекти за 3 місяці. Наскільки це продуктивно? От у порівнянні зі Стефанчуком, наприклад, до нього 16. У нас політика зменшення законодавчого спаму. Тобто ми відмовились від показника ефективності такого, як кількість, а більше зважаємо на те, яка якість законопроектів. І завершуємо вже про роботу у парламенті. Переходимо на округ. У вересні, жовтні, листопаді ви мали по тижневі для роботи із виборцями. От що ви з ними робили? Я зустрічався з фермерами, з місцевими підприємцями, з представниками обласних рад, був на раді з виконуючим обов'язки губернатора Хмельницької області. З колегами ми планували якраз наступний рік, там наступний етап роботи, нам звітували керівники служб. Я б сказав так, що цей період був певним збором інформації щодо наболілих проблем, щодо побажань. Конкретизувала ваша помічниця, консультантка Інна Тимощук. Вона підсумувала, з якими питаннями до вас звертаються? За весь період було отримано, опрацьовано, скеровано профільним відомством та надано відповіді на 96 звернень, які надійшли від громадян, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій різних форм власності. На контроль апарату Верховної Ради України поставлено 16 публічних запитів. Зокрема, до прикладу, якби найважливіші питання такі щодо недофінансування закладів охорони здоров'я у місті Шепетівка, щодо надання роз'яснень, аргументації керівництва «Укрзалізниці» щодо можливого звільнення працівників Шепетівського локомотивного депо, також питання щодо ситуації заборгованості приватної теплопостачальної компанії за спожитий природний газ у місті Шепетівка. На якому етапі вирішення цих питань? Як ви відслідковуєте взагалі це?
Ну, будь-який запит депутатський, він має певні терміни розгляду і, до речі, їх порушення має певну адміністративну відповідальність для чиновників. Тому відмовчуватись від депутатських запитів неможливо. Далі, коли ми отримуємо відповідь, виходячи з неї, ми формулюємо далі наступні запити у відомства, на які посилається той, до кого ми звертались. Значить, плюс я проводив персональні зустрічі і розмови з профільними міністрами, в зону відповідальності яких от входять ці питання. Значить, наразі сезон опалення в Шепетівці запущений. Ну, це було дуже важливе питання, бо він стояв якраз під загрозою, зрив цього опалювального сезону. Я вважаю це перемогою. Зараз питання – це на майбутнє реструктуризація боргу, який виник в результаті діяльності підприємства в концесії. І він зараз ліг на плечі міської громади. Тому це якраз предмет переговорів зараз з міністерством, з Нафтогазом, для того, щоб цей борг частково списати, зменшити, профінансувати з державного бюджету. Значить, що стосується медиків, також частково були виплачена заборгованість. Причому ця заборгованість, вона в принципі абсурдна, і це пряме порушення закону. І ми міністерство якраз вказуємо і, до речі, направили запит і до правоохоронних органів, тому що це пряме порушення закону з боку міністерства щодо невиплати заробітних плат. І зараз ми чекаємо якраз від правоохоронних органів рішення щодо оцінки дій міністерства. Тому абсолютно в процесі. І залізничники. От буквально на минулому тижні спрямували депутатський запит, де ми вимагаємо конкретних розрахунків щодо того, як вони аргументують це скорочення, плюс конкретної відповіді щодо створення нових альтернативних робочих місць, як того вимагає трудове законодавство. І від цих чітких формулювань питань «Укрзалізниця» просто не зможе ніяк викрутитись. І ми отримаємо нарешті зрозумілу картину, в чому ж проблема. У який спосіб виборці можуть звертатись до народного депутата – далі в експлейнері. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Ми поцікавились, що знають вас шепетівчани і чи слідкують за вашою роботою. Я знаю, Жмеренецький. Знаємо. Ні, я вибачаюсь, я не знаю. Ну чого ж не знаємо, знаю? Гарний з Зеленського команди. Ну, на даному етапі ні. Ці цієї роботи не замітила. Ну, не цікавлюсь, чесно, не цікавлюсь. Ну, я особисто не бачу роботи Жмеренецького. Якщо його попередник дійсно проводив хоча б якусь громадську роботу, було видно і наслідки його роботи, то цього я поки не відчуваю. Я коли проводив виборчу кампанію, я конкретно чітко казав людям, що основна мета моя походу в парламент – це реалізація програми, виборчої програми президента Зеленського і програми партії «Слуга народу». Якщо подивитися на статистику прийнятих законопроєктів за цей короткий період, то він в рази перевищує
ту динаміку прийняття законопроєктів, яка була в будь-якому скликанні Верховної Ради. Тобто, що стосується виконання основної своєї обіцянки і роботи в турборежимі над реалізацією програми Зеленського, тут я абсолютно можу звітувати щодо всіх обіцянок. І ми більшість, до речі, всіх обіцянок з програми нашої спільної партійної вже майже виконали, хоча пройшло там менше 3 місяців. Далі ще маємо низку питань. Перше, телефоном від вашого опонента на парламентських виборах і Славутського міського голови Василя Сидора. Пане Олексію, ми дуже добре всі усвідомлюємо, що попередня влада і Порошенко, і Гройсман втратили свої посади в зв'язку з тим, що перекладали повноваження на людей. Це освіта, перевезення, медикаменти і так далі. Ми на цю тему не один раз говорили, і ми знаємо, що і «Слуги народу» критикували це дуже відкрито, правильно. Але чому сьогодні в ще гірших умовах люди залишаються? Чому не одне питання не вирішено позитивно, значить, щодо делегованих повноважень, фінансування держава не проводить? Але крім того, ще в громадах забирають пайову частину, акцизний податок. От і так далі. Тому в мене запитання, ця тенденція, вона буде продовжуватись? Я з паном Василем спілкуюсь регулярно. Я знаю ці всі його, скажімо, запитання. Справа в тому, що ми зараз маємо бюджет і рівень розвитку економіки, який нам залишився від попереднього історичного періоду. Зараз ми лише розібралися з існуючим станом речей. Той бюджет, який ми маємо на 2020 рік, це продовження тих тенденцій, які були в 2018-2017 році. А от зростання ми отримуємо лише в 2021 році. Зараз задача мобілізувати ресурси, вкласти їх в найбільш для держави прибуткові галузі, отримати надходження до держбюджету і потім вже їх віддавати на місця. Тобто треба просто рік потерпіти для того, щоб почала працювати українська економіка. Ще рік потерпіти. Український народ вже не один рік чує, що треба потерпіти. Це от точно ще рік і все, і заживемо добре. Я ж мало ходжу на ефіри саме через те, що всі думають чомусь. І, до речі, на виборчій кампанії це проявлялось абсолютно в такому абсолюті. Люди думають, що десь є якась діжка, бочка з золотими монетами, як якісь касті, і хтось сидить на цих золотих монетах і не дає простим людям. І от змінилась влада, зараз цю діжку розкупорили, і всім почали виплачувати $1000 пенсії. Просто людей запевняли у дуже швидких змінах, тому і чекають люди. Так, дуже швидкі зміни, я вам кажу, дуже швидке будівництво будь-якого об'єкту, будинку, заводу – це рік. Ще одне питання від громадської лідерки із Шепетівки Зінаїди Русняк. Я не хотіла б, щоб сьогодні знову більшовизм перемагав в ідеології. А саме так стоїть питання про музей Островського. Не можна перекреслювати те, що стало визитівкою міста Шепетівки. Що буде зроблено для того, щоб закон про деідеологізацію не знищив пам'ятник музею Островського, який за рекомендацією ЮНЕСКО занесений в 1989 році в Міжнародний каталог світу? Я подорожую багато світом, і я не бачив жодної розвиненої цивілізованої країни, яка б могла відмовлятись і руйнувати частину своєї історії, навіть якщо ця історія була дуже болючою, неприємною і так далі. В центрі Берліна стоять пам'ятники, побудовані радянською армією, коли вони визволяли від фашистів Німеччину, Європу. І ці пам'ятники ніхто не руйнує, а навпаки, вони є символом певного історичного періоду і певним нагадуванням. Я підтримую декомунізацію, звичайно. Просто не потрібно плутати декомунізацію як відмову від ідолів минулих років, які створювались пропагандою тією ж радянською. Не потрібно плутати цей процес і процес знищення колекцій, пам'яток, архітектури,
яка створювалась на певному етапі проміжку історії, там починаючи від Трипілля, да, там, якщо ми Трипілля зараховуємо до української історії, і через радянський час до сучасного мистецтва і сучасної культури. Тому що стосується музею, мені здається, що рішення абсолютно просте. Потрібно прибрати з назви оцю ідеологічну складову у вигляді імені Островського як символу радянського визначного діяча, але в жодному разі не чіпати ані архітектурну споруду, ані колекцію. Завершуємо вже. Прошу так швидко дуже відповідати. У декларації вказуєте 28 тисяч доларів і євро на банківських рахунках, 41 тисячу доларів готівкою та 88 тисяч гривень. Звідки статки? Ну, я ж до цього працював політичним консультантом, експертом, читав лекції в корпораціях щодо трендів майбутнього, щодо економічних тенденцій, писав статті у різні видання, і це відбувалося протягом більше 10 років. Тобто це заощадження, які я заробив в процесі цієї діяльності. Зрозуміло, і на завершення у шкарпетках, у Верховній Раді. Ще ходити плануєте? І що це було? Дивіться, ну взагалі, от я зараз в червоних шкарпетках. В одних шкарпетках маю на увазі, без взуття. Кольори носки, шкарпетки. Справа в тому, що я до цього, коли працював в офісі, то я, в нас були килими, і я любив ходити в шкарпетках в офісі, там чисто. В Верховній Раді також чисто, ну, щоб ви розуміли, там регулярно, дуже щільно ці килими прибирати. Сидіти цілий день в зуті за цією партою, да? Її можна назвати партою, бо вона дуже схожа, і за ступенем незручності стільців і цих підставок дошкільних парт. До речі, це треба змінити в Україні. Тому основне – це зберігати певний хороший моральний, інтелектуальний, фізичний стан в Верховній Раді. Тому так, я практикую сидіння за партою Верховної Ради у шкарпетках. І не бачу в цьому нічого поганого. Так вам комфортно. Мені так комфортно працювати. Я вам дякую за розмову, Олексію. Ми спілкувалися із народним депутатом від 190-го виборчого округу Олексієм Жмеренецьким. Всім дякую за увагу. Гарного вечора.